Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Суд продовжив термін тримання під домашнім арештом одного з підозрюваних у побитті Віталія Гнатишина, яке призвело до його загибелі. Причиною пожежі у тролейбусі, що виникла 23 січня на вулиці Руській у Тернополі, став вихід з ладу силового кабелю. Релігійна громада села Гніздичне з Баразького району переходить з російської церкви до Православної церкви України. Тернопільський міськрайонний суд продовжив термін тримання під домашнім арештом Володимира Білашевича, одного з підозрюваних у побитті 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина, яке призвело до його загибелі. Також суд заслухав 5 свідків. Сюжет про судове засідання зараз готується до ефіру. Переглянемо його пізніше. Директор комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» Андрій Мастюх повідомив, що причиною пожежі у тролейбусі, що виникла 23 січня на вулиці Руській у Тернополі, став вихід з ладу силового кабелю у транспорті. Про це стало відомо після закінчення роботи комісії, яка розслідувала цей випадок. За словами Андрія Мастюха, окрім планових технічних оглядів, на підприємстві наразі проводиться додаткове обстеження всіх транспортних засобів. Зазначу, за словами речника пожежно-рятувальної служби області Андрія Брика, травмованих у пожежі не було. Усі пасажири вчасно покинули тролейбус. Пожежу ліквідовували 11 рятувальників та 3 спецмашини. Зараз ви бачите відео, яке 23 січня о 13:30 відзняв тернополянин Юрій Войцишин. За фактом пожежі тролейбуса проводили досудове розслідування, кримінальну справу не порушували, оскільки не було складу злочину та травмованих, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Наші кореспонденти побували у комунальному підприємстві «Тернопіль Електротранс», щоб з'ясувати, як проводять огляд транспорту, скільки є тролейбусів на підприємстві та якого вони віку. Пропоную переглянути архівний сюжет. Це територія комунального підприємства «Тернопільелектротранс». На його балансі 62 тролейбуси. Найстаршому тролейбусу 30 років. Щодня містом курсує 54 тролейбуси, які перевозять 40 тисяч пасажирів, повідомив директор «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. У підприємстві є 4 бригади, які проводять щоденний огляд тролейбусів. При заїзді на тролейбус у щоденний огляд перевіряється відповідно вихід штоків гальмівних циліндрів, рульові тяги, огляд зовнішній і відповідно чи спущені колеса і витік струму, який обов'язково, які впливають на фактори безпеки руху. Начальник служби рухомого складу цього підприємства Богдан Бурий розповів про графік технічного огляду тролейбуса, який загорівся. Перед виїздом на лінію тролейбуси проводився щоденний огляд, а 22 числа він був на ТО-1, згідно графіку проведення технічного ТО-1. Експлуатація тролейбуса 10 років, але є згідно наказу, який видало Міністерство знову комунального господарства, є термін продовження до тих пір, виясниться необхідність продовження їхньої експлуатації. Тролейбус, який загорівся 1998 року випуску, придбаний в Чехії, де провели 2 капітальні ремонти. Курсував Тернополем 3 роки. На підприємстві є 25 таких тролейбусів марки «Шкода 15Т», повідомив директор «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Тернопільський міськрайонний суд продовжив термін тримання під домашнім арештом Володимира Білашевича, одного з підозрюваних у побитті 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина, яке призвело до його загибелі. Також сьогодні суд заслухав 5 свідків. Початку судового засідання очікують батьки загиблого Віталія Гнатишина. Батько тримає у руках портрет сина. З ним приходить на кожне слухання. Це найдорожче. Що залишилось? У судовій залі ми нарахували майже 40 осіб. Це однокласники і друзі Віталія Гнатишина, родичі, близькі знайомі, активісти. Вони прийшли підтримати батьків. Суддя Юрій Дзюбановський оголошує про початок засідання. До зали суду по черзі викликають свідків.
Свідчення дає інспектор патрульної поліції Ігор Ракочий. 30 червня, проїжджаючи по вулиці Злуки, я отримав виклик на лінію 102. Виклик звучав вбивство. Вийшли з автомобіля і до нас відбігло багато людей. Повідомили, що двоє невідомих, один з них з татуюванням на руці, інший з сумочкою, нанесли тілесні ушкодження, після чого один з них знаходиться в фойє нічного клубу біля охоронців. Ми з Варваруком пішли туди всередину, виявили громадянина Білашевича, який стояв біля охоронців. Також охоронці показали, що він скинув сумочку і що в даній сумочці є зброя. Повний сюжет про судове засідання дивіться о 20:30. Також ви зможете його переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Зазначу, 3 січня цього року Тернопільський міськрайонний суд на 2 місяці продовжив термін тримання під вартою Сергія Терендиха, ще одного підозрюваного у побитті Віталія. Перше судове засідання відбулося торік, 26 жовтня. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня 2018 року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Через 9 днів після побиття внаслідок отриманих травм Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні. Відразу після побиття Віталія поліція затримала двох підозрюваних – 24-річного Сергія Терендиха та 25-річного Володимира Білашевича із Тернополя. Поліцейські порушили кримінальне провадження за фактами хуліганства та заподіяння важких тілесних ушкоджень. Указ про приєднання парафії церкви Преображення Господнього села Гніздичне з Баразького району до Православної церкви України сьогодні підписав архієпископ Тернопільської і Кременецької Православної церкви України Нестор. Прохання про це подали жителі села. Більше у сюжеті Ірини Терлюк. Це жителі села Гніздичне з Баразького району. Вони привезли до Тернопільської єпархії прохання про прийом їхньої парафії до складу Православної церкви України і список людей, які виявили бажання перейти до Православної церкви України. Таких парафіян, каже один із них Петро Кордупель, 520 – це 80% від загальної кількості членів релігійної громади. Після того, як серед парафіян провели опитування, в селі 13 січня зробили збори. На третю годину зібралося більшість села. Рішили і постановили, що село переходить на Православну церкву України. 83 чоловіки було за Українську Православну церкву, а 27 проти. Житель села Гніздичне Віталій Коцюба був дзвонарем і церковним старостою храму Преображення Господнього, якому 184 роки. Каже, парафіяни пропонували настоятелю Степану Балану, який править там близько 7 років, перейти до Православної церкви України разом з громадою. Говорили, пропонували йому, щоб він переходив, йому і навіть посади гарні пропонували тут, але він відмовився. І до сих пор просимо, а він не хоче. Телефоном настоятель храму у Гніздичному отець Степан Балан нам сказав, що до Православної церкви України не переходитиме. На зборах парафіяльних нашої громади в селі Гніздичному засвідчили свою вірність Українській Православній церкві представительство митрополита Онуфрія, митрополита Серія Тернопільського, і попросили мене також бути з ними, бути вірними церкві і зберігати ту віру наших батьків і не йти в ніякі новостворені угрупування. Житель Гніздичного Віталій Коцюба каже, з 14 січня у храмі Преображення Господнього на прохання парафіян богослужіння здійснює з Баразький благочинний Православної церкви України отець Іван Лесик, який також був на зборах 13 січня. Запрошений священник звертався до священника, який там був, просили, щоб він перейшов разом з громадою, на ще, що він сказав, що він не перейде. Тому і я від 14 січня там служу в цьому храмі. Ми гарно знайшли порозуміння. Як повідомив архієпископ Тернопільської і Кременецької Православної церкви України Нестор, якщо попередній настоятель храму не погодиться перейти до Православної церкви України, цій громаді призначать іншого священика. На цих кадрах владика Нестор підписує указ про приєднання Гніздичної парафії церкви Преображення Господнього до Православної церкви України. Такий офіційний момент, я хочу вам
вручити цей указ, те, що громада вже ваша офіційно приймається в українську церкву. Архієпископ Нестор каже, юридична релігійна громада Гніздичного до Православної церкви України перейде після того, як виготовить і затвердить в обласній адміністрації новий статут. Підписати цей документ владика Нестор зможе, коли Тернопільська єпархія отримає свій статут у складі Православної церкви України. Ми чекаємо в найближчі тижні отримати вже на руки статут, і тоді Тернопільська єпархія, яка раніше належала до Київського патріархату, стоїть Тернопільською єпархією Церкви України, і відповідно ці громади, які на сьогодні переходять, я вже буду мати можливість їм підписувати статут про те, що вони приймаються в Православну Церкву України. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, за словами архієпископа Тернопільського і Кременецького Нестора, після надання Томосу до Православної Церкви України з Російської Церкви на Тернопільщині перейшли 9 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної Церкви України. 15 січня до Православної Церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня – релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радушівка і Бриків Шумського району. І 25 січня – релігійна громада села Сураж Шумського району. П'ятдесятивосьмирічну жінку, яка отримала травми, коли на неї впала полиця у поїзді Київ-Рахів, сьогодні перевезли з Тернополя у лікарню в її рідному місті Моршині Полтавської області. Її стан покращився, лікуватися жінці потрібно ще півроку, розповіла травмована Надія Полякова. Страхова компанія сказала, коли будуть у нас лікарняні, тоді вони будуть відшкодовувати. А Укрзалізниця у нас не вибачилась і не дзвонила. Мене вчора забрали з Тернополя, привезлися до Миргород, в нашу лікарню, і привезла скора на таксі. На таксі положили, лікарі вже був, дивився снімки ті, що були попередні зроблені, ну, ще тоді, перед операцією, після операції, назначив лікування. Так, що ще лежать, кріпнуті, лічиться. Зазначу, випадок стався 22 грудня 2018 року на території Тернопільської області. За словами Надії Полякової, вона їхала з Моршина на відпочинок у Карпати. Вночі на неї впала верхня полиця, на якій лежала інша жінка. Тоді травмовану госпіталізували в Тернопільську обласну університетську лікарню. 28 грудня наші кореспонденти спілкувалися з жінкою. Це палата у відділенні травматології, в якій лежить Надія Полякова. Я спала, проснулася від різкого болю, просто от то, що тріснуло все. І полка на мені, і вона місті з нею скачується, все те, що я вже побачила. Потім мені стало дурно, мені стало погано. Хто вибирав ту полку наді мною, я не знаю, не скажу, чи це вибирали мої друзі, знайомі, чи вибирала це провідниця, бо знаєте, коли таке случається, збігаються всі люди, що там, що стається там, ну, полку її поставили на місце. Яка не зафіксована там була, не зафіксована, цього я не знаю. Жінка показує акт про нещасний випадок, у якому сказано: впала пасажирка з місця 46 на пасажирку з місця 45 та завдала їй травму стегна. Пасажирка знята з поїзда. Про те, що впала полиця, у документі не йдеться. Лікар Надії Сергій Гданський розповів, у пацієнтки перелом кісток таза, їй зробили операцію. Пацієнтка до нас була доставлена 22 числа з потяга Київ-Рахів, по-моєму, що. Коли приїхала приймальне відділення, було проведено певні тести, діагностовано переломи тазу, кісток тазу, виконано рентгенівські знімки, виконано комп'ютерну томографію тазу, був встановлений діагноз закрита травма тазу, перелом лонної сідничної кісток справа і трансабдомінальний перелом крижової кістки справа. Після чого було проведено оперативне втручання, накладання апарату зовнішньої фіксації на передній відділ тазу, що дозволили нам застабілізувати даний перелом. Після операції пацієнтки стан був середньої важкості, вона була переведена в реанімацію. Син травмованої Олександр каже, зверталися до компанії, яка страхувала квитки, і до представників «Укрзалізниці». На другий день після події моя сім'я звернулася в страхову компанію на гарячу лінію для того, щоб зафіксувати дану подію. І
на гарячу лінію «Укрзалізниці». Там прийняли заяву, там сказали, який номер є даної заяви. «Укрзалізниця», як нам стало зрозуміло з їх слів, прийшли два чоловіки, представили, що вони з «Укрзалізниці», взяли письмове пояснення даної події для внутрішнього розгляду. І на цьому таке от наше безпосереднє спілкування з ними закінчилось. Ні вибачень, нічого такого від них не було. Наші кореспонденти намагатимуться отримати коментар представників «Укрзалізниці» про цей випадок. У ці хвилини у Тернополі розпочинається перша зустріч іноземних волонтерів з тернополянами, які спілкуватимуться англійською мовою. Такі заняття ініціювали представники молодіжної організації «ISEC», повідомив член цієї організації Юрій Королишин. На зустрічах практикуватимуться в англійській мові, а також пізнаватимуть країни через спілкування з їхніми мешканцями-волонтерами. Зараз з нами з місця події на прямому зв'язку Марта Журавель. Вітаю, зараз ми знаходимося у молодіжному центрі Тернополя. За моєю спиною, що він стартував курс англійської мови, та перша зустріч, де учасники, тернополяни і волонтер, власне, сьогодні з Індонезії і Китаю спілкуються англійською мовою і таким чином долають бар'єри у спілкуванні. Зокрема, дізнаються про різні країни, волонтери розповідають про ті, звідки вони, про Індонезію і Китай, але тернополяни розкажуть їм про Україну. Загалом на цих зустрічах буде волонтери із чотирьох країн – з Єгипту, Туреччини, Індонезії, Китаю, представники яких є вже сьогодні. Як повідомив представник організації ISEC Юрій Королишин, на цей курс ходитимуть близько 220 тернополян. Організовують також організація ISEC. Всіх учасників розділили на 15 груп. Вони відвідуватимуть періодично ці заняття, зустрічатимуться три рази на тиждень. Зараз, власне, учасники курсу знайомляться з волонтерами, розповідають, хто вони, звідки. І волонтери розповідають про себе. На стіні видно презентацію, також, тобто, є наочність матеріалів. Також додам, такі зустрічі у Тернополі триватимуть до 1 березня. Богдана. Дякую, Марто. З нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Марта Журавель. Як повідомив голова молодіжного центру Тернополя Юрій Королишин, загалом занять буде 15. Такі англомовні зустрічі з іноземними волонтерами стартували у 6 містах України, де є осередки молодіжної організації ISEC. Це вся інформація, яку я встигаю вам розповісти на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 20:30, а далі в ефірі тема дня. Не перемикайтесь!